У тебе є мета? Це помста? Гроші? Чи все ж таки щось інше? А ти нічого такий. Трохи пошарпаний, та це не страшно. Є одна робота. Крутий гангстер збирає бригаду. Водити я вмію. Літати теж. Я давно чекав такого шансу. Що скажеш? Не шариш, ти чуй. Погнали! Оце я розумію, робота! Чуй!